Шановні пані та панове, вітайте, президент України Володимир Зеленський. Доброго дня, дякую. Всім доброго ранку, пані та панове. Я вітаю всіх з початком четвертого форуму нашої серії «Україна 30». Четвертий тиждень поспіль ми продовжуємо великий, важливий, я вважаю, суспільний діалог про виклики, що стоять перед нашою країною та шляхи їх подолання. Перш ніж перейти безпосередньо до теми, я хочу також привітати всіх з першим днем весни. Традиційно її прихід дає нові надії та нові сили для нових звершень. І сьогодні ми починаємо весну з теми, де реальних звершень наші громадяни чекають вже дійсно дуже-дуже давно. Це правосуддя в Україні. Справедливе, незалежне, неупереджене. Мабуть, ви чули, що найпопулярнішим словом 2020 року на планеті визнано слово «локдаун». Але в Україні у нього є конкуренти. На жаль. Наприклад, слова «судова реформа». Про неї дійсно йде чимало розмов та дискусій. І мова не лише про останні 6 місяців, але й, на жаль, про останні 30 років. Судову реформу обіцяла, якщо чесно, кожна влада в Україні. Кожна починала гучно та амбітно, а закінчувала тихо і непомітно, передаючи у спадок наступникам нереформовані, іноді корумповані та неефективні суди. Наступники йшли тим самим шляхом, тим самим був і результат. Ми налаштовані розірвати це замкнуте коло. Чесний та справедливий суд – це саме та частина моєї президентської програми, від якої значною мірою залежить виконання багатьох інших частин. Бо у нас можуть бути, знаєте, найкращі в світі навіть антикорупційні органи, але вони втрачають сенс, якщо корупціонери уникають справедливого покарання в судах. На законодавчому рівні ми можемо запровадити найкращі умови для залучення інвестицій. Але це не буде працювати, якщо інвестор не зможе захистити свої інвестиції саме тут, в українському суді. Крім цього, успішна судова реформа в Україні є каталізатором нашої інтеграції в Європейський Союз і НАТО. І найголовніше – забезпечення громадянам права на чесний та незалежний суд – це базовий принцип будь-якої держави. Будь-якої демократичної держави. Це довіра, це відчуття захищеності та справедливості. Тих речей, що, на жаль, є чи були дефіцитом для українців довгий-довгий час. Сьогодні хвороби судової системи, які послабляють організм України, можна розділити, в принципі, на дві групи. Перша – це нагальні проблеми, що потребують термінового лікування. Це, зокрема, нестача нових суддів та, як наслідок, надмірне навантаження на систему і проблеми з доступом до правосуддя. Через відсутність майже третини суддів громадяни змушені місяцями, а інколи й роками очікувати на розгляд своєї справи. В цьому контексті важливо відновити роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також вдосконалити процедуру добору кандидатів до ВРП, до Вищої ради правосуддя. Водночас робота обох цих органів дійсно потребує суттєвого вдосконалення. Адже кадровий склад судової системи – це не лише про достатню кількість, але й перш за все, про високу якість. Систему мають заповнити професійні, порядні судді, які зможуть змінити стійке,
На жаль, негативне ставлення людей до цієї професії та відновити довіру українців до судової гілки влади. Брак доброчесних та незалежних суддів входить до другої групи проблем судової системи. Це глобальні, можна сказати, навіть хронічні недуги, що існують роками і потребують структурних, потребують глибинних змін. Зокрема, змін законодавчих. Ще один виклик – це усунення зловживань та забезпечення прозорості суду. Я вважаю, що дієвим кроком на цьому шляху може стати IT-рішення. За аналогією з державними послугами в смартфоні, ми прагнемо і обов'язково зробимо суд в смартфоні. Більшість бюрократичних процедур перейдуть в онлайн, що прискорить судовий процес, що мінімізує корупцію та можливості для зловживань. Важливим питанням є також безпосередня участь громадян України у здійсненні правосуддя. Ми запроваджуємо в країні народовладдя, а це не лише місцеві та всеукраїнські референдуми. Одним з його інструментів є суд присяжних. Наразі готові вже два законопроекти, що дадуть старт його роботі. Однак ми розуміємо, що суд присяжних не тільки підвищує довіру до правосуддя, це і велика відповідальність за долю учасників процесу. А тому модель і формат суду присяжних в Україні будуть детально і уважно обговорюватись. Інше актуальне та наболіле питання – це реформа Конституційного суду України. На жаль, цей орган став синонімом через деяких суддів, синонімом недовіри. І сьогодні мова вже йде не про її відновлення, а про фактично побудову цієї довіри з нуля. Формат, в якому має працювати Конституційний суд України – це прозорий добір суддів. Це доброчесність, етика, чіткі процедури і чіткий порядок прийняття рішень. Для пошуку шляхів розв'язання всіх вищезначених питань мною було утворено комісію з питань правової реформи України. Це експертна, неполітизована платформа для підготовки стратегічної візії, тобто комплексу законодавчих змін, що усунуть недоліки і дадуть відповідь на питання, яку судову систему матиме Україна через кілька років та за яких умов ми досягнемо міжнародних стандартів здійснення правосуддя. Сьогодні комісія презентує результати своєї роботи та свої подальші плани. Я можу запевнити, ми налаштовані втілити усі необхідні кроки для успішної судової реформи, для того, щоб в Україні нарешті працювали лише чесні, незалежні, справедливі суди. Суди, де визначальною буде буква закону, а не цифра в конверті. Де закон один для всіх, і це важливо, і всі рівні перед законом. Це рішення ми втілимо в життя, і воно не підлягає оскарженню, перегляду або скасуванню. Я бажаю всім плідних дискусій і дякую всім за вашу увагу. Дякую.